Зараз почуємо Олега Ляшка і потім до теми повернемося. Будемо розглядати, коли дійде черга. Я вважаю, що є важливіші сьогодні питання. Ключове – це розгляд бюджету на цей рік у парламенті. Влада намагається цей прийняти під бюджет під Міжнародний валютний фонд для того, щоб отримати черговий кредит, повісити на шию українців. Перед цим піднімали ціни на газ для того, щоб отримати кредит. Усе робиться заради кредитів. Водночас півмільярда євро минулого тижня віддали замовлення китайцям на виготовлення турбін для Дністровської ГРЕС, замість того, щоб віддати це замовлення Харківському турбоатому і українським громадянам. На мільярд євро віддали замовлення на придбання французьких вертольотів, замість того, щоб віддати це замовлення на Запорізьку Моторсіч і сотні тисяч українців, які працюють і пов'язані у цій галузі. А потім кажу, що ми не можемо прожити без кредитів МВФ. Беззвичайно, не можемо прожити, якщо по всьому світу роздаємо мільярди, забезпечуємо роботою наших конкурентів, замість того, щоб давати роботу українським громадянам. Тому ми категорично проти того, щоб влада приймала і бюджети, піднімала ціни на газ для того, щоб отримати кредити. Ми пропонуємо радикальну зміну економічної політики, повернення всіх мільярдів, які пороздавали нашим закордонним конкурентам, повернення їх в Україну, для того, щоб ці мільярди євро, доларів і гривень працювали на добробут українських сімей, на робочі місця українців, на бюджети українців. Тому після президентських виборів я переглянув всі міжнародні угоди, які підписані, і всі ті угоди, які забирають в українців роботу і зарплату, я розірву. І поверну всі ці гроші в Україну, і виробництво поверну в Україну. Хтось хоче заробляти з нами, будь ласка, приводьте в Україну нові технології, ставте робочі місця тут, забезпечуйте українців роботою. А не за наш рахунок, за рахунок наших коштів, за рахунок нашої сировини, за рахунок нашої робочої сили, створюють економіки закордонні, а ми ходимо як бомжі по всьому світу, побираємося. Досить побиратися. Тому наша ключова вимога до бюджету. Бюджет має бути не для кредиту МВФ, а для підвищення добробуту українців, збільшення зарплат, перерахунок пенсій, збільшення видатків на будівництво житла для молоді, на робочі місця для молоді. От для чого має працювати бюджет. А не для того, щоб узяти кредити, які потім завтра нічим буде повертати. Навколо яких статей буде найбільше суперечок, як вважаєте, у законопроєкті щодо бюджету? Наша вимога ключова – це збільшення заробітних плат. Мільйони українських громадян живуть на мізерну зарплату, на мізерну пенсію. Наслідок цього трудова міграція йде за кордон, піднімаємо економіки закордонні, замість того, щоб піднімати нашу економіку. Збільшення заробітних плат, перерахунок пенсій дасть можливість зупинити трудову міграцію і дасть можливість відновлювати українську економіку. Український бюджет повинен працювати на збільшення добробуту кожної української сім'ї, а не на набивання кишень олігархів, влади, на забезпечення їхніх офшорних рахунків. Не по порядку денному, але не можу не запитати. У неділю депутат від вашої фракції Оксана Корчинська була присутня на мітингу, де здійснила напад на журналіста телеканалу NewsOne. Я думаю, ви бачили це відео. Як оцінюєте дії Оксани Корчинської? Чи не має вона скласти мандат, так як вона стояла і просто дивилася на все це і ніяк не намагалася навіть захистити журналіста, а більше вона навіть намагалася його відштовхнути і казала, що він забирався звідси і не працював? Вона формально наш депутат, насправді 2 роки жодного зв'язку з фракцією немає, тому що хвора на голову. Нормальна людина б на журналіста не нападала. В неї мозі криша поїхала, і тому вона бере, нападає на журналістів. Хай мандат складає, а не тримається, реально не перебуває в фракції і тримається за мандат. Розумієте, вони всі йдуть до влади, розказують, як вони служать народу. А потім приходять до парламенту і тримаються за той мандат, як воша за кожуха. От Злата Огнєвич, приклад, да? Побачила, що не в своїй тарілці, взяла, склала мандат. Вона приклад багатьом мужикам у цьому залі, у яких немає ні стержня, ні сили духу для того, щоб відповідати за свої дії. Тому я вимагаю від Корчинської за напад на журналіста скласти мандат. І, до речі, пройти психіатричне обстеження. Я, до речі, ближчим часом зареєструю в парламенті законопроект. Подивіться, сьогодні вже ледь не 50 кандидатів у президенти. До половини з них, а можливо й більше, в дурку треба, а не в президенти. Тому я вимагатиму, щоб кожен, хто йде кандидатом у президенти, щоб пройшов наркологічне обстеження, чи не нюхає наркоту, чи не колиться, і обстеження психіатра. Президентські вибори – це не гра з людськими долями, особливо в такий складний час. А коли кожен наркошик, кожен алкаш і кожен психічно больний лізе в президенти, хочуть погратися, для них це гра, а для мене це не гра, коли йдеться про долю 45-мільйонної нації. Тому хай пройдуть для початку обстеження, щоб подивитися, скільки наркоти вони за життя винюхали. А потім хай українці вирішують, чи можуть ці кончені наркомани йти в президенти. А таких там багато.
Міністр Рева заявляє про те, що половина українців отримують соціальну допомогу, 5 мільйонів домогосподарств отримують субсидію. Як ви оцінюєте такі цифри? І ще 2 мільйона домогосподарств чекають на субсидію. Тобто, що це означає? Половина українців отримує соціальну допомогу. Це вирок економічній і соціальній політиці цієї влади. Тому що замість того, щоб люди мали можливість заробляти, вони вже бракують. І для того, щоб отримати субсидію, вимушені дітей з хати виписувати. Як недавно в Теофіполі на Хмельниччині мені розказала одна жіночка, пані Марія, 80 років пенсіонерка, їй не дають субсидії, бо її дитина прописана в хаті. І вони вимагають виписати сина із хати для того, щоб дати цій жінці можливість отримати субсидію. Тому оце же братство українців народу – це вирок нинішньої економічній політиці влади. У них політика одна – підвищення податків і нові запозичення. У мене політика інша. Ми знизимо податки, ми вернемо всі ті мільярди, які вони вивели сьогодні з України, повернемо в українську економіку, щоб дати заробляти, достойну зарплату мати, достойну пенсію українцям, а не нашим закордонним конкурентам за наш рахунок. Щодо курсу на ЄС та НАТО, як буде курс на ЄС та НАТО, як буде голосувати ваша фракція? І щодо майбутніх виборів до парламенту, чи не плануєте, можливо, з кимось об'єднуватися, з якимись новими силами? Курс на НАТО ми підтримуємо, тому що це безпековий блок, де якби 20 років тому Україна вступила в НАТО, не було б сьогодні війни на Донбасі. Щодо курсу на ЄС, ми за рівноправні стосунки з ЄС, а не за те, щоб Україна була сировинним придатком для ЄС. Тому всі угоди, які забирають в українців роботу і зарплату, будуть мною після президентських виборів переглянуті. Так само я радикально перегляну бюджет після президентських виборів, і ми радикально піднімемо зарплати вчителям, лікарям, соціальним працівникам, медсестричкам, вихователям в дитячих садках. Ті країни, які інвестують в освіту, в охорону здоров'я, ті країни успішні. Тому після президентських виборів я радикально перегляну бюджет, заберу олігархів, заберу контрабандистів, заберу тих, хто грабує українців, віддам на зарплати, на пенсії, на освіту, на охорону здоров'я. Щодо виборів, ми переможемо, тому ми йдемо на вибори. Для нас це не гра вибори, як для більшості тих, хто сьогодні балотується, і не спосіб набити кишені. Для нас вибори – це осознане рішення для того, щоб навести лад в країні, порядок навести, дисципліну, відновити закон і дати людям упевненість і стабільність в завтрашньому дні. Дякую.